Вітаю вас, друзі! У росіян є такі серйозні здобутки на полі бою. Що єдине, що лишається російським пропагандистам, це тішитись ударом по цивільній енергетичній інфраструктурі України. Генерувати медіа ідеї в Україні, відомо, буде все складніше, тому що для цього потрібно хоча б генерувати електричество. Проте коли заходить розмова безпосередньо про те, що ж відбувається у російської армії на полі бою, то кудись увесь оптимізм у російських пропагандистів Дистів зникає. От Скабєєва учора вирішила якраз про це і спитати: що зараз на фронті Які настроєння в армії спитала, а потім напевно пошкодувала, тому що відповідь була абсолютно прогнозована. Я стоїмо в такому стані продліжейній. Вперед нет, но успіхи є. Це вже собственно говоря, какой-то существенний результат. Рубіж за рубежом беруть метр за метром. Ми не 3 три в день. Ну раз російська армія нічого не може зробити зі збройними силами України. Саме час росіянам вдарити вже по Польщі. Давайте уничтожим аеропорт в частності там в Польше, куди приземляється зброя. Але проти Польщі Росіяни здатні воювати зараз хіба що у інтернеті. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій. Канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні з вами знову поговоримо про розпач російських пропагандистів і трішечки про те, що далі нас чекає на російсько-українській війні. От ми на днях припиняли спробу пройти в напрямку віріканавасьоловки і. Поняли. і зрозуміли, що назад повернулися чомусь не усі росіяни. Але якщо ти, росіянин, йдеш невдало у наступ, то завжди кажи, що це насправді була ось така розвідка боєм. Это то своего свого рода як розвідка боєм, таке мав операция, операція, яка ну, в принципі не привела до последствиям. Але ви не подумайте, що у росіян щось пішло не так. Насправді це і було так заплановано. Чітко за графіком росіяни йшли собі у гості до Кирила Стрімоусова. І поки російські загарбники ниють, як їм важко наступати на Донбасі, а кожен наш воїн, який там сьогодні захищає Україну, це величезний. Титан, вони продовжують іще розмірковувати, де ж іще ще їм чекати на наступ збройних сил України. Основною удар Україна нанесе по Запорізьку області. Мелітополь приготовиться. Ми знаємо, що там зараз відбувається. Був нанесений удар. Взрив моста окупанти скаржаться, що їм не дають спокою на окупованій території України, куди вони прийшли із війною. Неймовірно просто і ще й узяли та й моста підірвали. видимо, били по опорам. і скоріше всього в скором времені ударять. ще раз. І хоча міст було підірвано знизу, це дуже добре видно. Окупанти думають, що це прилітали хаймарси. Очередний пакет А прилетел по городу російським загарбникам дуже потрібен той міст у тимчасово окупованому Мелітополі для логістики, для перекидання своїх військ, техніки та боєприпасів. Але тепер у них там із цим з'явилася проблема, і вони швиденько будують об'їзд і кажуть, що обов'язково будуть тримати оборону. Грамота організована оборона в стані Видержать натиск противника, даже если у нього там значительные ресурси. А як саме росіяни вміють тримати оборону? Ми і з вами, друзі, вже прекрасно і неодноразово бачили, що всі поставлені перед воїнами десантниками задачі будуть виконані. Виступайте військ. єс словом, якось дуже дуже тривожно у студії Ускабєєвої, а особливо росіяни не можуть пережити те, що нещодавно було завдано ударів по стратегічних бомбардувальниках Росії. Сама попытка України нанести, Сі нанести удар по частині нашої ядерної тріади, тоже, разумеется, російським президентом. Зафіксировано. щось. Я дуже сумніваюся, що Путін взагалі в курсі цієї події. Можливо, йому взагалі про неї не доповіли, тому що він якось це ну зовсім не коментує. Хіба що ось отак, значить, це... це, це... Это... Це... Они просто дураки. проте, вже сьогодні Україна отримала дуже серйозну потужну відповідь від Росії. Відповідь на те, що були атаковані російські бомбардувальники, у відповідь на ракетні обстріли цивільної інфраструктури. Сьогодні Київ було атаковано дронами Камікадзе іранського виробництва, і я про це вже писав у себе у телеграм-каналі. Наші журналісти зробили дуже погану річ, коли показали, куди саме влучили ці дрони Камікадзе. Кадзе і показали, який напис був на цьому дроні. Росіяни вже це публікують у своїх соцмережах. Тож і я можу це прокоментувати на одному із дронів Камікадзе, було написано зарязань, але це далеко не остання серйозна відповідь Росії. Бачите, хорошо просматривається, то щоб було понятно всім тим американським силам, которые зі спутниками продовжують вивчати територію нашої з вами. Страни бійся проклята Америка та трикляті англосакси. Дивіться, американці та британці на оцей напис і тремтіть від жаху, але усе одно у росіян чомусь нікуди не зникає тривожності ще й і щодо Брянської області. Вілікому сожаленню нужно признати, у нас уже це реальність сьогоднішнього дня наносяться удари по нашим воєнним об'єктам. частности, от буквально сьогодні вночі були по казармам. Ну, Брянська область, наскільки я знаю, попитки нанести удар. Росіяни усе збили і нічого нікуди не влучило. Осколки аж вон туди вон одліті. Така яма. Збита ракета нашими средствами противоздушне оборони та це і ще не початок і навіть не розминка на росіян. Далі чекають дуже і дуже неприємні сюрпризи, і вони це усвідомлюють. Накануні Бен Уоллес, це міністр оборони в Великобританії. Тоже сказав, що якщо Росія вдруг нарушить какое-то там положення, какой то Женевської конвенції. ну не якесь там положення якоїсь там конвенції, а конкретно якщо Росія буде і далі порушувати Женевські конвенції та завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України, то то і Лондон офіційний теж готов поставити Україні дальнобойне аружя, способне наносити удари. по Нашому з вами глубокому тилу, і я переконаний, що саме так і станеться. Україна отримає далекобійне озброєння від наших союзників. І дивіться, яка цікава ситуація виникає: Росіяни ведуть для себе очевидно повністю провальну війну. Вони не можуть отримати жодної серйозної перемоги, навпаки, отримують поразку за поразкою. І, от у такому випадку, їм би напевно варто було би прибрати свої війська із території України і завершувати війну, але ні, програючи, вони хочуть і ще більшої поразки, вони хочуть воювати вже із силами альянсу НАТО. Учитувані ізбіжнество країні з НАТО в ближайшому будущо. Практически да. Ворожонний конфлікт з НАТО да. правда, вони тут якось вже заплутались. Вони ж розповідають, що вони проти НАТО і так воюють і ще із 24 лютого, а тепер кажуть, що їм тільки доведеться воювати проти НАТО. Але про всяк випадок Соловйов пропонує бомбити, знищувати європейські столиці. Якщо Берлін буде продовжувати оказувати допомогу, Берлін буде унічтожен. Значить, не должно бути Парижа, відправляючи самоходки. Вот Британия впряму объявила війну Росії. Ви тільки подивіться, і ще й кляті англосакси британці узяли та оголосили війну Росії. Правда, чомусь Британія про це абсолютно нічого не знає, але Соловйов так вирішив, тому що дізнався, що британські морські піхотинці брали участь у операціях на території України, які полягали у увага охороні працівників дипломатичних відомств Британії та у забезпеченні безпеки делегацій із Британії, які прибували в Україну, вияснили, що британські морські котики приймали участь у воєнних діях на Україні. І що? Та для поїхавших абсолютно російських пропагандистів, що там відбувається у реальності, абсолютно немає значення, тому що вони відпрацьовують завдання завдання із підготовки росіян до наступної хвилі мобілізації. Нужна армія три мільйони чоловік. Із яких сухопутний там не 1,5 полтора миллиона, а не 300 тисяч. Я впевнений, що на Росії і справді буде і ще одна хвиля мобілізації або навіть не одна. Щоб ніхто у світі не сумнівався, що Росія наймиролюбивіша, що Росія тільки за мир, що Росія проти війни. А хто сумнівається, того Росіяни спробують вбити, щоб запад понімав, Росія серйозно готується к большой Мірової війни. Я абсолютно не виключаю, що ці психопати можуть спробувати розв'язати війну і ще й проти якоїсь із держав-членів НАТО від них можна чекати на все, що завгодно. Можливо, саме для цього їм і буде потрібна і ще одна або не одна мобілізація, але. Що я тут можу сказати? Ну нехай спробують, нехай якомога швидше крокують до свого самогубства. Але як би там не було, друзі, нам із вами сподіватись варто тільки на себе і на Збройні Сили України. Тому я вас закликаю як завжди, допомагайте українській армії, підтримуйте наше військо, і воно рано чи пізно поставить крапку у існуванні тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.